Козаки з Маличку в Баловненській загальноосвітній школі учні других класів урочисто посвятили в козаки. Традиційно свято приурочили до Дня Покрови, Дня українського козацтва. Та головне, присвятили захід пам'яті видатного вчителя та легендарного тренера Миколи Дідняка. Традиція посвячувати учнів других класів у козаки існує тут з 1994 року. Дітлахи придумують своєму загону назву, гасло, прапор та обирають ройового. Малеча підходить до цього дуже відповідально, адже так їх називатимуть аж до закінчення школи. Козацька слава не забиє, козацьку славу збереже, будує віру Україну і щастя людям принесе. Як розповідає директор школи Олена Біла, посвята в козаки в другому класі зумовлена тим, що в далекі часи козацтва саме хлопці 7 років посвячувались у джури перед ступінь до звання козак. Час вніс свої корективи в традиції, і тепер не тільки хлопці, а й дівчата посвячуються в козачата. Ну, якби не було справжніх козачок, то не було б справжніх козаків, тому що козачка дома чекає, тил тримає, сім'ю доглядає і вірного свого козака з походу виглядає. І якби не було справжнього тилу, то куди повертався козак після бою? Там, де його чекають, люблять, на нього надіються. Однією з таких от маленьких козачок стала Єва Велика. Дівчина із захватом сприйняла новину про посвяту та має своє бачення козака як особи. Козаки – це вільні люди, вони воїни, вони борються за Україну. Дівчата стають козачками, тому що вони можуть теж захищати Україну, вони можуть допомагати хлопцям. Батько Єви Олександр – учасник АТО. Чоловік пішов до війська добровольцем і тільки нещодавно повернувся на малу батьківщину. Для нього посвята донечки – велике щастя і гордість. Буде підтримувати мене, я сподіваюся, підтримувати нашу Україну в її намаганнях перемогти негаразди, які зараз сталися з нашою державою. Посвяту в козаки присвятили пам'яті видатного вчителя та тренера-велосипедиста Миколи Дідняка. Багато років він пропрацював у школі вчителем фізичної культури. Ще в далекі радянські часи водив школярів у походи, вчив козацьким звичаям, всіляко сприяв вивченню української історії та мови. Учні та вихованці Миколи Костянтиновича – чемпіони Радянського Союзу, Європи та світу, професори, керівники компанії. Ці люди з'їхали сьогодні для того, щоб віддати свій час і вшанувати пам'ять Миколи Дідняку. Тої людини, яка тут працювала, яка починала свій рух уже на той час, більш патріотичний рух, яка навчала людей, як треба жити, і вкладувала в цих людей душу і серце. На таке потрійне свято приїхало чимало гостей. Представники сільської, районної та обласної влади, Буголиманського незалежного козацтва. Вручали нагороди і подяки, сказали багато теплих слів. А маленькі козачата поклялися на вірність ненці Україні. Рідна віра, рідна мова, рідний край понад усе! Свято вразило всіх урочистістю та масштабністю дійства. А на завершення, за традицією, новопосвячених козачат та гостей пригостили справжнім козацьким кулішем. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.